Наразі переселенці з Криму обживаються у Вінниці, пускають коріння, народжують дітей та вчать їх у школах міста. Понад 20 маленьких кримців сидять за партами разом з віничанами. Ще троє ходять до дитячих садочків. З родинами спілкувалась моя колега Лариса Бондар. Фатіма – мама 8 дітей. Наразі знову при надії. Жінка з родиною місяць, як переїхала з Криму до Вінниці. Так, проблеми були з виїздом, тому що поїзди були, ми бачили, і я приїхала, коли були пусті, але білетів чомусь не продавали. Салік – син Фатіми. Хлопчик нині навчається у 26-й школі в одному класі зі своєю сестричкою. Мама каже, жодних проблем із влаштуванням дітей не було. Важче виявилося вмовити малечу ходити до школи. Перші дні було важко їх сюди навіть заставити йти, змушувала, тому що вони дуже нервували, не знали, як їх сприймуть, але, дай Боже, все гаразд. У новій школі Салік вже обрав для себе улюблений предмет – це історія України. Йому подобається і вчителька, і наука. Не вистачає лише гуртка з греко-римської боротьби. І хоча стосунки з однокласниками у хлопця гарні, справжнього друга поки не знайшов. Діти їх сприйняли, і стосунки, я не можу сказати, що напружені. Але, звичайно, що щодо самої адаптації дітей, їм дуже важко, тому що інше місце. Місто, інші умови, все інше. Загалом у вінницьких школах навчається 21 дитина з Криму. Деякі у спеціальних лінгвістичних класах чи російськомовних школах. Троє малюків відвідують місцеві дитячі садочки. Дані всі діти приймаються відповідно без електронної черги. Для даної категорії дітей повинні бути сприятливі всі умови для їхнього навчання в як в загальноосвітніх школах, так і в дошкільних навчальних закладах. На руках Людмили Хмель опинилося двоє внучок – 12 та 5 років. Син жінки – український військовий. Служив в Криму, залишився вірним присязі і тепер переведений в інший гарнізон. Мама дівчаток залишилася на півострові, а малечу задля безпеки відправили до бабусі. На моїх руках, на моїх очах, які я не бачу. Але нічого. Мені син каже, ти дуже скучала за онуками, то тепер маєш, будеш з ними гратися. Нічого, своя ноша не тягне. Маленька Хілена із задоволенням іде до садочку. Тут у неї вже знайшлися нові друзі. Все добре, каже дівчинка, якби ж ще батьки були поряд. Я вже папу каже відео і вже хочу його увидіти. Зараз увидіть, так? Він бачить, проходить службу. Я там тільки приїде з мамою. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський. Новини телеканал «Віта».